Що коли людина фокусує увагу, це науково доведено, коли мозок фокусує увагу на тому, що треба повернути борги, він не може заробити більше, ніж треба повернути борги. І відповідно він заробляє стільки, скільки треба повернути на борг, а у вас є ще комуналка, діти, заправка авто, не знаю, салон краси, ще якісь моменти. Він вам дав ту суму, яку треба повертати на борг, ви з цієї суми взяли на своє використання, тому що вам ще якось треба жити, і дали якусь частинку. І у вас ніби і борг не закривається, і живете ви не дуже сильно добре. А коли ви починаєте фокусуватись на тому, що я хочу жити у фінансовому просторі, у вас виникає момент зняття уваги з боргу, у вас нема фіксованої суми. Тому що якщо я хочу жити своє задоволення, в мене немає фіксованої суми. Чим більше, тим краще. Чим більше буде грошей, тим більше задоволення буде для себе жити. А борг має фіксовану суму. І ваш мозок або тримає вас в рамках фіксованої суми боргу, або в рамках чим більше хоче, тим більше отримає.